Далі про українську її стає більше. Ну, принаймні, повинно від сьогодні, тому що сьогодні набувають чинності 23 і 26 статті мовного закону. Тож відтепер проводити концерти, шоу, програми, культурні розважальні заходи обов'язково зобов'язані винятково українською. Ну і давайте детальніше про новації, які набирають чинності вже сьогодні, поговоримо ми із Тарасом Шамайдою. Це ініціатор і розробник, один з розробників мовного закону. Доброго дня вам, Тарасе, у Київ Зрумі. Добрий день. От чимало пунктів охоплює ці статті 23 і 26. От багато є шуму вже у соціальних мережах, люди висловлюють свою думку з цього приводу, але от те, що не на поверхні було, але нас зацікавило, це те, що з 16 липня і в книжкових магазинах повинно бути не менше 50% книжкової продукції українською мовою. Скажіть, а який відсоток був донині, і чи книги, видані в Росії і російською, дешевші за ті, що видані в Україні? Чи покупці перейдуть на дорожчі україномовні, якщо українські дорожчі? Тут є дві проблеми. Одна проблема стосується захисту прав споживачів, в тому числі і покупців книжок, на право на купівлю книжок українською мовою у власній країні. І дійсно, сьогоднішнього дня набуває чинності норми, згідно з якими видавці повинні видавати не менше 50% назв книжок українською мовою, а в кожному місці розповсюдження книжок, наприклад, книгарні, повинно бути не менше 50% книжок українською. Ну, чимало книгарень досі дотримувалися цієї норми, але, звичайно, не всі. І тепер це обов'язково для всіх, незалежно від регіону, від того, яка це книжкова мережа. Але, безумовно, для підтримки українського книгорозповсюдження цих норм недостатньо на сьогодні, тому що у нас скорочується продаж книжок, скорочується мережа книгарень, у нас 200 книгарень лишилось на всю країну. І тут потрібні додаткові стимулюючі заходи і підтримка саме україномовного книгорозповсюдження. Я думаю, що, наприклад, держава повинна компенсувати на 5, краще на 10 років орендну плату книгарням, які продають україномовну, виключно україномовну книжкову продукцію. Ну, або, скажімо, там, книжки мовами ЄС, там, кримсько-татарською мовою ще. Отже, тоді це сприятиме розбудові книжкової мережі аж до районних центрів і пожвавленню книжкового ринку. Так, цим зрозуміло, що з 17 липня навряд чи повністю виконати цю норму. Добре, а от проводити концерти, шоу-програми, культурні і розважальні заходи тільки українською мовою. Скажіть, будь ласка, чи існують винятки? Тому що, наприклад, багато українських виконавців мають в репертуарі російськомовні пісні. До них будуть витятки, чи як? Чи їм буде заборонено виконувати свої російські пісні? Дивіться, по-перше, я хотів би вас поправити. Я не бачу проблем з виконанням норми саме щодо книгарень. Я переконаний, що вона виконуватиметься. Ну, можна, звичайно, перевірити. Буде щодо асортименту. Стосовно заходів, йдеться про ведення заходів, про конференц заходів, так? Про ведучих. В законі прямо сказано, що ці норми не поширюються на мову пісень, тому що, безумовно, пісні можуть бути як українською мовою, так і мовами іноземними чи мовами національних меншин. Закон це не регулює. А от те, що ведення заходів, оголошення, вся інформація, афіші, квитки, от все це має бути українською мовою. Добре, найбільше суперечок точилося довкола фільмів, адже дійсно з 16 липня і набрала чинності норма про демонстрацію фільмів теж українською мовою. Скажіть, будь ласка, тепер фільми мають бути 100% україномовні, через це зараз пожвавилися якось студії дубляжу, повністю переходимо, чи є якісь винятки, чи можливо можна якось субтитрами, чи тут все категорично? Ну, дивіться, я думаю, що це нормально, що, наприклад, у Франції фільми показують французькою мовою, в Італії – італійською, а в Україні на 30-му році незалежності дійсно окремі люди ще щось сперечаються і про щось дискутують, чи треба ж в Україні показувати українські фільми. А особливо, маю на увазі фільми українською мовою, особливо абсурдна ситуація в чому? Уже давно діють норми законодавства, згідно з якими іноземні фільми в Україні демонструються українською мовою. Тобто всі голівудські фільми, фільми взагалі іноземного виробництва
Вони демонструються і в кінотеатрах вже багато років українською мовою. І вже кілька років діють норми, згідно з якими іноземні фільми демонструються українською мовою на телебаченні. Абсурд полягає в тому, що існують фільми українського виробництва, і більшість фільмів українського виробництва випускаються російською мовою. Uh-huh. Це відбувається тому, що українські продакшени, значить, і олігархічні телеканали деякі, вони випускають ці фільми насамперед для ринку держави-агресора, для Росії. Пане Тарасе, ми насправді розуміємо механізм і в чому їхня вигода. Так. Ми питаємо, чи є якісь винятки. Тому що ми до вас підтримуємо питання, чи все-таки є винятки, чи все 100% кіно в Україні і українське тепер має бути україномовним. Тому для тих, хто на телебаченні хотів би продавати за брудні російські рублі мову власної країни, винятків немає. На телебаченні фільми повинні йти українською мовою. В кінотеатрах там є винятки для кінофестивалів, для артхаусного кіно, для мов народів і так далі. Ці винятки, вони за обсягом незначні, але вони існують. Для телебачення це цілком очевидно, що нарешті настав час, коли той час настав давно, але нарешті хоча б зараз українці зможуть дивитися у власній країні фільми власного українського виробництва українською мовою. Головне, щоб держава стежила за цим, щоб не було змови олігархів з контролюючими органами, з Нацрадою з телебачення і радіомовлення, і щоб реально порушників притягали до відповідальності. Правда, тому що закон порушення вже є сьогодні. Так, тому що закони є, але дійсно не завжди всі виконуються. Це ключовий момент, щоб все це контролювалося. Ми вам дякуємо. До вас насправді маємо ще низку питань на цю тему, але обмежені ефірним часом. Отже, нагадуємо, що це був Тарас Шамайда, ініціатор та розробник мовного закону. Говорили про нові норми, які діють вже з нинішнього дня.